Це зібрались по справі Ірини Ноздровської, Світлани Сапотивської вбитих і Миколи Яреми. Скажіть, будь ласка, де Сторожук? А може, треба з центрального входу? Де? А ви викличте його сюди, прокурора, попри. Тобто ніхто нічого. Всі в космос. Генеральна прокуратура сьогодні космос. Космічна генеральна прокуратура. Зараз чекаємо, що скаже посадова особа, яка пішла дізнатися, де генеральний прокурор. Ви її не заспокоюєте. Її ніхто не заспокоїть до кінця її життя, тому що вона втратила своїх двох дочок, красавиць. А убийця так, Володимир, ми сьогодні тут. І його захищають оці сторожуки та другі прокурори. Адвокати! Зачекайте, жінка, куди ви? Вона до прокурора! Та що ви робите? Що ви робите? Я прийду до прокурора, я сказала! Давайте мені прокурора! Мене сил уже немає! Давайте прокурора, я сказала, бо буде тутор! Мої діти, що я не намагаюсь! Заради моїх дітей, ви тут сидите! Сторожук, виходьте до людей! Сьогодні приймальний день! Другий раз прийшла громадськість, вас немає! Що це таке? Що робиться в Генеральній прокуратурі? Де Сторожук? Чому немає заступника Генерального прокурора? Приймальний час! Приймальний день! Приймальні часи! Задовбайте! Ну от, шановна громадськість, хто нас дивиться? Моїх дітей, бивайте мене! За чого ви тут знаходитесь? За що ми гроші їм платимо? За що? Пусти мене, я сказала! Пусти мене! Щас він сказав. Пусти, я сказала! Я не маю, у вас роботу! Ти, благодаря моїм дітям, стоїш тут! Бо вони були на Майдані! Ви поспокоїлися, якби ваше дитя в могилі лежало? Ви поспокоїлися! Мене двоє дітей в могилі лежить! Мене двоє сиріч росте! Де Сторожук? Де Луценко? Де Порошенко? Вони собі мафію зробили. Вони навіть тут порядок. Коли вони мені покажуть убивцю? Убивцю! Одну убивцю мають випустити, а другого убивцю покажіть. Де? Куди ходили? Прикривають! Фальсифікують! Де? Він мільйон заплатив! Вона нічого не знає, хто приймає, кого направляє! Сторожук! До людей! Сторожук! До людей! Сторожук! До людей! Виходьте, Сторожук! Можете по представника визвіть нам тоді другого, якщо ви не знаєте. Пане Сторожук, я хочу довести до вашого відома, що моїх дітей убив суддя Вижгородського районного суду, головний суддя у Вижгородському обласним прокурором Фідісовим. Тому ви не виходите, тому ви боїтеся правди. А правда, ось я тільки вам сказав, де правда, бо тому що головний суддя Вижгородського району Купрієнко Сергій Закович оплатив усе і усім. Тому і закривається справа кудному вижту однієї моєї дитини, а тепер і другої. Все фабрикується, аби їх оцих двох убивців випустити на волю, а моїх дітей нема. А мої діти не мають. А мої діти лежать у землі. А ти, уроди, убивці, Сторожуки, рази Кіпісови, рази Купрієнки. Катя. Ходять по школі і спитають, що вони приймають. Скільки ви будете ховатися? Дайте вказівку Кіпісову, хай він напише новий. Хай уб'є нас теж! Вони тільки в місті. Хай уб'є нас теж! Хай
на свободу. Дай вказівку, тому що і тебе жде та честь, що й Чибисова, що і... Ідіть і поярейдіть. Не вас, кого? Давайте мені. Я думала, ви людей кличете. Я не подивлюся. Вони мене вже люди не треба. Убивайте! Вони ще наряд поліції прийшли. Поліції присилають! Це поліція! Вони вже мою дочку вбили одну, вбили другу! Хай вбиває далі! Так, шановні мої, ви тримайте себе в руках, щоб хоч інфаркт не отримали. Я зараз пропоную, давайте хоча б 2-3 людини. Зараз з тої сторони запитаю, з центрального входу. Mm-hmm. Ви тут залишайтеся, дивіться за Катериною. Зараз підемо з тієї сторони. Пішли, глянемо, що там. От хочу вам сказати, що відбувається в прокуратурі безпреділ. Зараз йдемо з іншої сторони в Генеральну прокуратуру для того, щоб дізнатися, де знаходиться Сторожук. В робочий час, в робочі години. І чому така зневага до людей? І чому вони зараз, все, що роблять, вони зараз стягують якісь сили там проти матері Ірини Ноздровської. Це все, що... Ага, вони закрились. Ти бачиш, що робить? Вони закрили двері. Ага, отак. Ну, добре. Тобто Генеральна прокуратура закрила двері. А як ви будете випускати зараз своїх? Зараз ми з людьми сюди прийдемо, і жодна людина не вийде. Просто підіпремо двері, якщо ви так поступаєте з людьми. Де Сторожук? Де знаходиться зараз Сторожук? Чому ви закрилися від людей, Генеральна прокуратура? Чому не можна навіть вестибюль пройти? Що це робиться в нашій країні? Шановні мої, закрили двері, нас маленька купка мирних людей, закрили двері на засов. Тобто відбувається просто маразм. Це... Да. Хлопці, навіщо ви працюєте в такому закладі? Скажіть, це вже навіть не бордель, це якось по-іншому називається. Не вирішається просто, зараз ви спробуєте дзвонитися, не можу дозвонитися. А чого до нього дозвоняться, сьогодні в нього робочий день? Я ж не сторожу. Я не ховаюся від вас. Так давайте ви все будете замість нього, будете давай, приймати людей, вирішувати питання. Я ж кажу, що та баба зараз, вона просто... Ой, сидять ті баби всі на прийомі, сидять всі ці тітки, байдужі, абсолютно до всього. Вони там, коли ми підійшли до дверей, вони швиденько на засов ті двері перекрили все, що там навіть вестибюль зайти неможливо, перекрили з вулиці просто двері. Чи є... Хто це вийшов? Хай президент наш... Де Сторожук? Приймальний день, приймальні часи. Де Сторожук знаходиться зараз? Не пусти, поки не вийде сюди Сторожук. Я вивчаюся. Там для факта треба зайти, хоча б записатися в твоїй Марусі. Для факта ми записалися минулого разу, ми тут були, подали заяву, все, що ми прийдемо сьогодні. Тому... Покажи їй. Подожди. Так він тебе фотографірує. Ми з другий раз уже, ми були минулого разу. Вона робила... Опять же, з ними не буду говорити. Все одно туди треба. Будь ласка, я знаю, що треба робити. Нам треба, щоб прийняв заступник прокурора, до якого зареєструвались. В приймальні сидять просто клерки, розумієте? Вас запишуть, там сидять просто люди, які нічого не вирішують. Ми в них були вже. Тут треба заступник генерального прокурора, який би вискукав, який би взяв... То, що там сидить в приймальні, це... Я звертаюся до тебе! Приймальний день! Де це? Та пропустіть! Ви маєте щось зробити для цієї
Старозук, де ви знаходитесь? Виходьте до людей, що робите тут генеральній прокуратурі? На прийоми, не можна нічого зробити. Мене теж бандити знищують. Отож. Так, давайте об'єднуватися і убирати цю владу, яка прийшла на крові дітей. Ну, бачите, що, от просто прокурори провокують ситуацію. Просто провокують. Приймальний день. Записані офіційно на приймальний. Я буду записувати, Ліда. Я буду читати, люди добрі, тому що я не можу говорити. Шановні українці, шановні представники посольств, звертаюся до вас по допомогу. Зараз фальсифікується справа моєї старшої дочки Ноздравства Ірини, яку ви всі знаєте. Фальсифікували справу моєї молодшої дочки Сапатінської Світи. Справа, за яку віддала життя моя старша дочка Іринка. Я мати двох убитих дочок. Зараз вступився моєї меншої дочки. Повинен вийти по амністії на волю. Робиться по старшій дочці фальсифікація. Росошевський бере на себе вбивство моєї старшої дочки, а вбивця моєї молодшої дочки виходить на волю. Це повна фальсифікація справи моєї старшої дочки Ноздравства Іринини. Я закликаю всіх українців, просніться, давайте разом туртуємось. Кого подіться по другій причині гинуть діти. Нехай понесуть покарання ті, хто винуватий. Звертаюсь до цього світу. Моя дочка загинула за правду, а вбили її жорстоко. То нехай будуть покарані вбивці. Вбивці моєї молодшої дочки виходить під амністію. Та за нього нехай сядуть винні, хто фабрикував цю справу. Суддя Купрієнко Сергій, який вбив, який фабрикував цю справу моєї молодшої сестри. Який винуватий вбивці моєї старшої дочки? Він заказав убивство. Сивійчий Копадюк Кременко по моїй молодшій дочці. Прокурор Висюк і Тидєєв. Врач Смагіна. Нарколог Вижгородської лікарні. Експерт Смілянець. Медсестра Шеремець. Сивійчий Гузаревич. І бивший главврач Павленко. І головний поліцейський Вижгородського району, головний прокурор Київської області Чибісов, а також головний прокурор України Луценко і наш люблячий президент України Порошенко Петро Олексійович. Нехай мені покажуть убивцю! Це крик душі! Ніхто не знайде, поки не нас не прийме! Це крик душі, яка ще хоче полетіти до своїх дочок! За ту неправду, за ту несправедливість, яка коїться в нашій найці Україні! Встань весь світ! Допоможіть згорьованій матері, яка не хоче жити! Звертаюсь до вас, президенте! Порошенко Петро Олексійович! Докажіть, що ви можете щось зробити в цій країні для згуртування матерів, які погибли діти. Прошу вас, поможіть весь світ. Прошу всіх людей, пересилайте це звернення з одного файлу до другого. Хай весь світ почує мої слова. Хай піднімуться всі, допоможуть мені. Я буду боротися за своїх дітей. Я стану на місце своєї старшої дочки Ноздравської Ірини. Почуйте мене, я прошу вас, почуйте. Зараз весна, світить сонце, зеленіє трава, а мої діти лежать в сирій землі, в холодній землі. Я не можу до них так кричатися. Я не можу почути слово «мама». Чому ви всі?
вбивали на Майдані. Ті, що вбивали людей і дітей на Майдані. Ці вбивці, вони ходять і досі по землі. А моїх дітей немає. Прошу, прошу весь світ. Допоможіть. Допоможіть, це крик душі. Дякую всім, хто допоможе. Дякую. Але, президенте, почуйте голос матері. Підніміть голову і зробіть хоч що-небудь для дітей, яких повбивали, для дітей, які матері плачуть, які деякі гукають їх, які не знають, що робити, в яких хочеться, щоб душа улетіла разом до дітей. Почуйте мене. Все. Катерина Маркур'ївна хотіла сказати цей текст, вона написала, вона дуже переживає. Вона дуже переживає, це такий, знаєте, заклик до всіх, ну дійсно, ну прокинутись, ну що ж це робиться? Де заступник прокурора? Де він зараз знаходиться? Не розділись. Ніфіга собі. Може наголо роздіться чи ще щось? А чого ви думаєте, що ви тут будете працювати все життя? Ти подиви, яке хамло. Мене теж пропускають, я теж запитую. Це мати і дочка. Їх вбили теж дитину. І теж фабрикують діло. Убивця ходить по свободі. А дитини нема. 13 років дитину захоронили. Тому що якийсь там наркоман убив і захищають наркоманів. Їм вигідна наркоманія в Україні. Тобто, де Старозук? Старозука до людей. Громадськість вимагає Старозука до людей. Дивіться, як обсукують громадян. Дихайте перегаром на мене зараз. Що, телефон, що іще? Ось окуляри. Роздійте ще наголо цю дитину. Ну він же сказав, як треба так роздягнути. Є такі, знаєте, є пси системи. Є дійсно люди, які повинні працювати, тому що вимушені. А є пси, які виконують свої так обов'язки тільки для того, що, щоб вислушатися. Роздівайся! Подивляться! Подивіться весь світ, як обшук! Замурувалися, обкружили себе охраною. Від кого? Від кого вони оцю охрану поставили? Ну що, ну зараз знову будемо викликати поліцію. Зараз знову будемо писати, що його немає. Я скажу, що повністю, шановні, вичерпала Генеральна прокуратура себе. Треба, ну підемо. А? Ні. Це не глас пустині, це юридичні дії. Треба зафіксований факт, що вони будуть, повірте, вони зараз перед виборами будуть звітувати, як вони дуже гарно все виконують, скільки вони всього зробили, які вони всі молодці. І ці всі будуть лізти головами обл, там, районних адміністрацій, ще щось будуть лізти скрізь. Декілька разів був, роки пройшли, порушені мої права. Я нічого не можу зробити. Тому що утворили цілу систему, голову мене ганяють. Область району, обласна, Генеральна прокуратура. Утворили, відробили документи. В результаті що? Є ручка. Я да. Нічого не можу зробити. Генеральна прокуратура прийняти. Не вирішується знову це голову. 83 роки я повинен ходити. Це не держава, це бандитська структура. Знущається над людьми своїми. Я прожив фашистів, але щоб отак знущалися. Я вже при фашистах такого. 83 роки наді мною, що я сюди ходжу, як і вся країна, не бачу. Ну, бачите, що робиться. Завтра суд. Завтра суд по Дмитру Сапатинському. Другий раз в Генеральній прокуратурі з вимогою взяти під контроль. Справа в тому, що навіть немає заступника Генерального прокурора, який повинен приймати сьогодні на місці. Ну, про що можна вже далі говорити? Ну, про що? Тобто, навіщо цей орган, от, щоб виставляти, давати роботу оцим хлопцям, які там отримують задоволення від обшуку, для того, щоб догодити хазяям, які не виходять до людей? І вони ж
стоять як стовпи, вони не знають, чого вони тут стоять. Тільки для того, щоб людей обшукувати. Пиши, генерал Луценко, пиши, заява. Ну тут пиши, пиши от ГО парви життя. Я позвонив на гарячу лінію уповноважений з прав людини. Значить, вони кажуть, ну, чекай, завезіть нам заяву. Зараз же завезіть нам заяву. Давайте зараз складемо цю заяву. І завеземо, так. Да. Ні, ми їм покажемо відео з двох покажемо акцій, відео. Да. Можемо зразу он, візьму зараз батьків, поїдемо до повноваження. Але ж ну, це не вихід. Я скажу, що вони себе ну, вдягли корони і вважають, що вони тут уже такі так, царьки і все таке. Мені просто так і треба їхати до повноваження. Ні, ми зараз, я візьму батьків, візьмемо також люди, які відстоюють Яремо. Ми поїдемо зараз до повноваженої з прав людини, да. Але я кажу, що ну це просто, не то, що не... Я був, значить, ну, там по правах людини, нічого, відписку напишуть і все. Нічого не вирішає. Ці держави ніхто ні за що не відповідає. Це злочинці. Банда. Кругом банда. Заява. Заява. Хабарник. З обуренням. Як писав Шевченко. Сугак є? До порушення. З обуренням. До порушників. Сугак. Порушники чого? Закону. Так. Чого нас не приймали? Тому що приймають. Звертаюся до мене громадськості. Прийняв. А ти що? Спитати його. Нам сторожука треба. Надо сторожука. І до його треба. Не треба до нього. Звертаюся від імені громадськості. Він нічого не робить. З вимогою. Він пєшка. Він просто пєшка. Приймальний день. Яка виконує рішення Луценка, Порошенка, Сторожука. Приймальний день заступника генерального прокурора. Сторожука де? Ти сама зачитала, скільки у цій корупції замішано людей, щоб випустити на волю убивцю наркомана. Скільки людей замішано особисто? Бо тому що дядько його 25 років захищає убивця. А тут цей захищає. Чого вони його захищають? Хто він їм доводиться, робить? А захищає того, що сюди гарні гроші вложені. І Чибісову. І цьому зампрокурора, як його? Сторожуку. І тільки так. Іначе чого вони? Віталя, не їхатиме ніяка представник сюди з прав людини. Вони сказали, щоб туди поїхали. Поїдемо зараз. Да. Я вас попрошу зараз не дати телефон приймати сторожука. Також третій чи другий, як ти там як я? Андрія Махницького по справі вбивства Миколи Яремо. Андрій, да? Пиши, та Андрія Махницького. Да. На людської крові прийшли до влади і тепер на людей не звертають ніякої уваги. Убивають дітей, убивають людей. Хто вбиває? Зековці. Убивають наркома. П'яниці різні. Реакції ніякої. Хто ще третє голову? Їх захищають. І влада захищає наркоманів, убивців. О, влада! Віталій, дивися, ще раз скажу, що дзвонили, телефонували тільки що до уповноваженої, вони попросили під'їхати зараз, привезти там заяви і все таке, а не знаю, сюди вони не будуть виїжджати. Ні, сюди треба, щоб ну, стояло тут як мінімум десь 100 там, і більше людей і просто, ну не знаю, тут тільки так можна масою людською давити і все, більше нічого. Вони стоять з пустими обличчями, одні захищають хазяїв і думають, що їх діти будуть жити в правовій країні.
інші ховаються, може десь ще на курортах, десь там жруть, п'ють. І абсолютна байдужість, їм от абсолютно всім байдуже. Я просто не знаю вже, як достукатись, мертві душі, от казав тоді ще Гоголь. От вони всі, мертві душі, вони при житті з мертвими душами ходять. Ну, їх з одного боку можна теж зрозуміти, це хлопці. Їх вони собі знайшли цю роботу, і вони довольні, що вони... Довольні, бо вони всі по блату сюди поприходили. Ти думаєш, твою дитину, чи яку дитину просто сюди поставили? Та не поставили! Всі тут по блату стоять! Ні, це я зараз на заяву, щоб прийняли. Кума, брата, свата! Тут не стоїть ні один простий. Ну, зараз ще раз Сторожука, що він прийняв, перерахували всіх людей, і активістів Геобіличанський рибалка, і батьків Ірини Ноздровської, і себе ви розписались. Ну, от зараз я ще раз здам. Так, а коли ж ти не написав? 11 ночі. А, на яку годину? Терміново.